Питання вирубування лісів непокоїть краян. У селі Зарічне, що поблизу Хуста, люди також почали бити на сполох. Кажуть, у їхніх краях щодня рубають ліс, а зрубану деревину возами вивозять за його межі. Про це місцевий житель повідомив телефоном ІМ-студіо. Далі пряма мова. Возять ліс кожен день по 15 хвозів, рубають деко хоч. Кожен день всі молодняк вирубують. Пан Федір стверджує, місцеві неодноразово ловили лісорубів. Чоловік додав, рубають тут ліс вже кілька років поспіль. Багато зверталися до міської ради, що дорогу портять, вивозять. Но вони, як кажуть, що це держлісгосп, то вони до того не мають нічого. Наша знімальна група дісталася естакади – місця, куди стягують зрубану деревину в Зарічному. Там застали й двох чоловіків, причетних до вирубок. Вони пояснили, що діють абсолютно законно і мають усі необхідні документи. Санітарно-вибіркова рубка лісу наразі здійснюється в Зарічному, так пояснили лісники. Тобто підстав для хвилювання у місцевих не повинно було бути. У Хустському ж ЛДГ повідомили, що всі документи є на їхньому офіційному сайті hustldg.com.ua.